В Ужгороді вже вшосте стартувала виставка-ярмарок «Книга Фест-2017». Цьогоріч місцем проведення став історично-культурний центр «Совине гніздо». Вже традиційно тут зібралися письменники і видавці краю та гості з Києва, Івано-Франківська, Луцька, Тернополя та Рівного. Учасники мали змогу поспілкуватися із відомими митцями та придбати книги за доволі привабливими цінами. У рамках заходу також відбувалися виставки робіт молодих ілюстраторів. Цього року так само ми проводимо і визначаємо найкращу книжку гран-прі, визначаємо також у багатьох номінаціях кращу книжку. Тобто видавці представляли свої найкращі видання, які би вони могли запропонувати на номінацію в тій чи іншій формі. Вперше у рамках фесту відбулася презентація ілюстрованої збірки оповідань і есеїв «Парасоль» у рамках одноіменного соціального арт-проекту. Всі охочі також мали змогу послухати лекцію адвоката про авторське право. Приємно, що Ужгород – невеличкий обласний центр, найменший в Україні, має свій книжковий ярмарок, а більшість обласних центрів його не мають. Навіть не мають значно більші місця, значно потужніші, тому це наша родзинка. Пан Роман приїхав з Тернопільщини, називає себе справжнім фанатом книжки. У домашній бібліотеці вже їх має більше тисячі. Я дуже захоплений є закарпатською літературою, тому що зазвичай вона мало потрапляє за межі регіону. І для мене є велике свято сюди приїжджати, спілкуватися з друзями, зі знайомими, знайомитися з новинками і насолоджуватися закарпатською літературою. На заході також діє книжкова лотерея. Всі вилучені кошти передадуть на потреби закарпатських військових. Завершенням програми стане презентація нової збірки історії Андрія Любки та нагородження видавців-призерів конкурсу книги.